Цю пісню вихованці обласного центру туризму і краєзнавства підготували спеціально з нагоди відкриття музею. Захід приурочили до 70-річчя закладу. В центрі кажуть, музей вдалося відкрити завдяки перемозі в конкурсі соціальних проєктів «Ми – це місто» та отриманому гранту. Наразі тут 600 експонатів. Їх збирали з усіх куточків Запорізької області. Наші відділи надавали свої пропозиції щодо наповнення колекції нашого музею. І от таким чином, ми кажемо, збирали по нитки, вдалося створити музей історії дитячого туризму, починаючи з 30-х років. Серед експонатів новоствореного музею є старі туристичні рюкзаки, книги, документи, фотографії та камені, які колись виточували студенти-туристи. Першими їх змогли побачити вихованці центру туризму, вважають, що це цікава і корисна експозиція. Я вважаю, що це добре, молодь привчать к туризму, відслідувати свій город, свої окрісності. Це цікаво. У закладі планують і надалі поповнювати музейну колекцію новими експонатами, а також проводити екскурсії та знайомити відвідувачів з історією рідного краю. Мар'яна Серепій, Сергій Мельник, телеканал Z.